Вітаю, це новини АТН, в студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. На університеті зайшов, хотів доїхати до історичного музею на зустрічу. Сказали, що станція перекрита, щось сюди пішком. Харківське метро зупинилось майже на годину. Станцію «Історичний музей» замінували по телефону. Будуть евакуатори. Причому будуть евакуатори як тяжкі, так і евакуатори для переміщення транспортних средств посредством погрузки. У неслухняних водіїв машини забиратимуть евакуаторами. За якими транспортними правилами житиме центр Харкова в дні матчів Євро-2012? Дійсно, подружились. Машина хороша, слухається. Тобто, питань к нему нет. ДАІ «Ескорт». Як та у якій формі інспектори будуть супроводжувати учасників Євро по вулицях Харкова? Отже, деталі. І знову замінування. Цього разу вибухівку шукали у харківському метро на номер 102. Зателефонував невідомий та заявив про закладену бомбу. Робота підземки була зупинена майже на годину. Виклик виявився хибним. Правоохоронці попереджають про кримінальну відповідальність за подібні жарти. Невідомий зателефонував на номер 102 приблизно о пів на третю дня. Стисло повідомив, станцію метро «Історичний музей» заміновано. На місце одразу ж виїхали вибухотехніки, кінологи, МНСники та швидка. Паніки на самом деле не було, все відбувалося спонтанно, попросили, об'явили, що станція на вхід на вихід не працює, і все. З собаками приїхали, з іскателями, обыскали, нічого, ні, видно, неудачна шутка. Пасажирів та працівників станції евакуювали. Загалом більше 7 сотень людей. Рух транспорту зупинили не лише на ймовірно замінованій станції, але й на прилеглих. Поїзди стояли близько години. На університеті зайшов, хотів доїхати до історичного музею на зустрічу. Сказали, що станція перекрита, щось сюди пішком. Працівники вибухотехнічної служби обстежили всі приміщення на станції та прилеглу територію. Шукали небезпечний предмет і чотирилапі. На них, кажуть правоохоронці, головна надія. Однак усі зусилля виявилися марними. Після проведення осмотру якихось підозрюваних предметів, либо взрывных устройств, взрывчатых веществ обнаружено не было. Наразі працівники міліції розшукують жартівника. Вже встановлено, виклик надійшов з міського телефону. Останнім часом хибних дзвінків значно побільшало, констатують в міліції. Та попереджають, за подібні вчинки можна сісти за грати на 5 років. Тетяна Доцяк, Аркадій Шовський, агентство телевідіння «Новості». У дні матчів Євро-2012 на центральній вулиці Харкова водіїв не пускатимуть. Тих, хто проїхав, будуть умовляти не залишати свої машини на цих вулицях. А хто не послухається, машини забиратимуть евакуаторами. За якими транспортними правилами житиме центр Харкова під час футбольного турніру, представили в мерії. Окрім так званого транспортного периметру навколо стадіону «Металіст», на територію якого в дні ігор зможуть потрапити лише автобуси та машини з акредитацією ЄФА та деякі місцеві мешканці за тимчасовими перепустками, чиновники планують обмежити рух найбільш важливими центральними вулицями – Сумською, Пушкінською, проспектом Гагарина. В першу чергу це пов'язано з проєктом спеціального тролейбусного маршруту. Він, за задумом посадовців, з'єднає аеропорт зі стадіоном та фан-зоною. Кожні 5 хвилин великі тролейбуси рухатимуться цим маршрутом, зупиняючись лише на футбольних зупинках. В той час, як городянам запропонують користатись лише автобусами. Цей маршрут, говорять в мерії, буде працювати лише у передматчеві, матчеві та післяматчеві дні. До того ж, ввечері, напередодні грального дня, для особистого транспорту закриють повністю проспект Гагарина та частково вулицю Сумську та інші вулиці згідно маршруту. Там їздитиме тільки спецтролейбуси, автобуси УЄФА, громадський транспорт та екстрені служби. Зніматимуть заборону руху лише на ранок після матчу. Можна буде пересікати любую із вказаних вулиць, можна пересікати, але виїзд на них буде закритий. Тобто можна буде з Мерифянського шосе виїхати на 50 літ, або з 50 літ на Мерифянське шосе, але повернути на проспект Гагаріна в одну чи в другу сторону без... Якщо ви не являєтесь общественним транспортом, або транспортом, акредитованим УЄФА, ви не зможете. Вулиці Іванова, Пушкінську, частину площі Конституції, Красношкільною, набережною також перекриватимуть в матчеві дні. Але пов'язано це з тим, що містом крокуватимуть голландські вболівальники. Обмежуватимуть рух автівок за 4 години до гри з часу початку маршу. Але до цього часу всі, хто паркує свої машини на вказаних вулицях, повинні будуть їх прибрати. Эти все машины переписаны, они уже есть, все данные есть водителей в базе данных, и уже с сегодняшнего дня проводится соответствующая работа, просто предупреждает водителей, чтобы, допустим, на время проведения матча, это 9
13-17 числа, чтобы просто машины поубирали в избежании, скажем так, негативных последствий со стороны болельщиков. Крім цього, даївці з самого ранку в матчові дні планують патрулювати вулиці, якими ходитимуть фанати, щоб не дозволити паркування. У тому, що вдасться звільнити центральні вулиці, зокрема завжди заставлену Пушкінську, самі водії не впевнені. Отпускав ж, время отпускав, пойдет. До зараз, поки офіси все працює, а потім відпускає. Думаю, повинно бути простою. Повинні паркуватися, будуть паркуватися. Ганять будуть паркуватися. Ну, якщо добре буду ганяти, тоді не буду. Але для тих, хто все ж таки зуміє залишити свої автівки на головному тролейбусному маршруті чи на шляху пересування фанатів, чиновники та даїшники підготували крайні заходи. Будуть евакуатори. Причому будуть евакуатори як тяжкі, так і евакуатори для переміщення транспортних средств посредством погрузки. Ми будемо вивозити за пределы главного, ну, собственно говоря, либо пешеходного, либо главного маршрута. Тільки-но фанати пройдуть вулиці за маршрутом, їх одразу відкриватимуть для проїзду, обіцяють в мерії. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевідіння «Новості». І сьогодні Державтоінспекція продемонструвала, як буде супроводжувати учасників Євро, коли ті пересуватимуться вулицями Харкова. Показали і нову форму інспекторів, які будуть в ескорті. Машина дає в голові, далі два мотоцикліста, потім автобус з гостями Євро і замикають колону ще два мотоцикліста. Під такою охороною пересуватимуться містом учасники матчів. Інспектори, запевняє їх керівництво, готові до будь-яких ситуацій на дорозі. Але які варіанти розглядають та відпрацьовують під час тренувань, не уточнюють. Сотрудники на циклах, вони теж сотрудники міліції, як і простий сотрудник міліції. І кожен з них готовий приміняти те меры воздействия для нарушителей правил дорожного движения, которые определены им согласно действию законодательства. На тренуваннях інспектори відпрацьовують синхронність рухів, щоб усе було не тільки безпечно, але й красиво. За кожним мотоциклом закріплено одного інспектора. Займаються щодня останні два місяці. Скільки годин вже накатали, не рахували, але результат відчувається. Звісно, подружились. Машина хороша, слухається. То есть вопросов к нему нет. Подключается проблесковый маячок, сирена. Некоторые тональности изменяются. То есть, также и громкая связь, разворот. Все работает, все. У мотоциклістів також нова форма. Зроблено за зразком одягу київського взводу супроводження. Склад мотовзводу відбирали за двома критеріями. Вбирали по категорії, у кого є категорія А, це раз. А во-вторых, хто дійсно має навыки вождения мотоцикла, потому что все-таки два колеса – это не четыре колеса, и есть определенный, скажем так, риск в управлении мотоциклом. У них практически у каждого есть свои там мотоциклы, скутера. З 10 мотоциклістів у заходах буде задіяно 8 чоловік, двоє – для підстраховки. Галина Шподарева, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новості». Це новини АТН і далі у регіональному випуску. Посмотрите телевизор, центральные каналы, харьковские местные. Господи, у меня такое впечатление создается, что ложь стала это государственная политика. Харків аж на 24-му місці рейтингу розвитку українських міст. У харківській мерії звинуватили у заангажованості журналістів, які опублікували такий рейтинг на основі даних облстату і МВС. Стихія розбушувалася. В Івано-Франківській області блискавка спалила два будинки і ледь не вбила відразу трьох людей. У Харкові синоптики лякають дощами на весь день і похолоданням до 10 градусів. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. «72 замовте русское такси, и дело будет на мази».
Юлію Тимошенко не відпустять на похорон її свекра. Про це сьогодні заявив заступник начальника управління пенітенціарної служби Андрій Лапінський. Відповідну заяву екс-прем'єрка направила до керівництва Качанівської колонії, але за законом, кажуть пенітенціарщики, це неможливо. Заголовки про те, що Юлію Тимошенко евакуювали з палати через ртуть, заполонили медіапростір зранку. Повідомила про це пенітенціарна служба. Пізніше інцидент прокоментував заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов. Він підтвердив, напередодні в палаті екс-прем'єра дійсно розлилася ртуть. Юлія Тимошенко впустила термометр. Але сьогодні пацієнтка знову у своїй палаті, в повній безпеці, запевнив заступник міністра. Такі случаї случаються в багатьох лікарнях і з багатьох пацієнтами, коли градусник просто розбивається. Да, он действительно разбился, и были проведены все абсолютно соответствующие дезинфицирующие мероприятия, то есть обеззараживающие мероприятия, на случай, возможно, да. Более того, утром были сделаны контрольные пробы после мероприятия, которые были отрицательны. То есть говорит о том, что паров ртути в воздухе палаты нет. Лікувати Тимошенко продовжує лікар з клініки Шаріте Анет Райсхауер. Фізіотерапевт, яка замінила професора Луца Хармса, так само, як і він, відзначає, що постійний нагляд та охорона створюють стресові умови, які негативно впливають на здоров'я. Я можу вам тільки сказати в даний момент, що тяжкі захворювання пані Тимошенко передбачає тривале лікування. Пацієнтка вже нормально їсть, а в іншому це так само важке захворювання. Не рекомендує Анет Райсхауер своїй пацієнтці і будь-які виїзди. З проханням надати їй короткотерміновий виїзд Юлія Тимошенко звернулася до керівництва Качанівської колонії. Натомість пенітенціарна служба інформує журналістів про те, що в екс-прем'єра помер свекор і вона хотіла бути присутньою на похороні. Такі виїзди згідно законодавства, згідно статті 111 Кримінального виконавчого кодексу та наказу Міністерства юстиції 3361/5 від минулого року надаються особам, які тримаються в установах мінімального рівня безпеки, з мінімального рівня безпеки, якою є Качанівська виправна колонія. Такі виїзди надаються адміністрації у виняткових особистих обставинах. Перша обставина – це стихійне лихо, яке нанесло матеріальну шкоду засудженому або його сім'ї. Друга причина – це смерть або тяжка хвороба близьких родичів. Близькими родичами, згідно законодавства, згідно Кримінального виконавчого кодексу та вишезазначеного наказу Міністерства юстиції, є подружжя, батьки, дід, бабуся, онуки, діти, рідні сестри, рідні брати. Батько чоловіка не відноситься до близьких родичів. Згідно законодавства. Батько чоловіка, говорить Андрій Лапінський, згідно законодавства, до близьких родичів не відноситься. Отож, дозволу на виїзд Юлії Тимошенко не нададуть. Світлана Сірик, Юрій Васильєв, агентство телевізійні новини. Харків аж на 24-му місці рейтингу розвитку українських міст. У харківській мерії звинуватили у заангажованості журналістів, які опублікували такий рейтинг на основі даних облстату і МВС. Що і коли може викликати у харківської влади непереборне бажання влаштувати публічну прочуханку непідконтрольним журналістам, навряд чи зможе зрозуміти навіть досвідчений психіатр. Час від часу, чи то з трибуни мерії, чи то при відповідях на прості запитання, чи то від імені прес-служби, пресі пояснюють, що вони не так пишуть та про що разом з чиновниками повинні дбати. Нагадування про те, що ЗМІ, власне, і повинні контролювати дії посадовців, а незручні запитання щодо витрачання грошей громади – це частина їхньої роботи, викликають лише хамські відповіді та настільки бурхливі образи, що вони не тільки не вщухають, а й перетворюються на епічні звернення. Зокрема, на офіційний лист на сайті міськради за підписом директора департаменту у справах інформації та зв'язки з громадськістю Юрія Сидоренка до харківських журналістів. З'явився він саме після зустрічі Кернеса з німецькими журналістами. Журналісти незалежних від муніципалітета ЗМІ обурюються підлеглий меру чиновник. Процитували не те, що є новиною та важливою інформацією, вважають у прес-службі. До того ж, звернули увагу на випади посадовця проти інвестора. А ще замість того, щоб донести запевнення Кернеса про відсутність бюджетників на мітингах, акцентували повідомлення на критиці можновладцям правозахисника. Більше того, оприлюднили рейтинг розвитку українських міст, за яким Харків знаходиться на непрестижному 24-му місці, у що чиновник від преси не повірив, зважаючи на офіційні дані облстата та МВС. І все це у офіційному листі, без нас ЗМІ, мабуть, аби уникнути судових позовів, але з численними звинуваченнями у перекручуванні фактів та взагалі у веденні інформації.
них він. Видання, на які, скоріш за все, образилися в мерії, навпаки, не стали приховувати свої позиції. Видання «Коментарі», яке й оприлюднило рейтинг, ще раз навело джерела одержання цифр та припустило, що в харківській мерії вважають, що їх дурять у міліції та облстаті. В інтернет-огляді «Главне», розповідає його редактор, спочатку взагалі не думали відповідати на черговий викид чиновників, але потім порадили чиновнику шукати інформаційних кілерів в провладному стані. Тим більше, що в редакції не приховують, вони здогадуються, кому саме стали так не до вподоби повідомлення непідконтрольних ЗМІ, що з'явився офіційний лист. Письмо було підписано Сидоренком, начальником управління там по яким-то ділам. Вот. Ну, известно, абсолютно понятно, откуда уши растут. Вот. Это был заказ, заказ вон кого, человека с такими комплексами. Наступного дня мер Харкова Геннадій Кирнес на сесії дійсно знову повчав журналістів майже тими ж словами та згадував ті самі приклади, що його підлегли, коли критикував журналістів. Міському голові ці опуси в черговий раз замінили відповіді на конкретні, зокрема, фінансові запитання. Все перекрутили. Все подали это в определенном, назовем так, ракурсе. И это называется у нас свобода слова, демократия. Поэтому ваши вопросы связаны з виділенням средств. Їх обов'язково перекрутять, повірте. Чи дійсно Юрко Сидоренко писав листа під диктовку свого шефа, новини АТН допитатися не змогли. Відповідальний за інформацію чиновник спочатку погодився на інтерв'ю, але потім попросив його перенести на інший день через непідготовленість. Надалі через погане самопочуття, а потім і зовсім рекомендував журналістам задовільнитися офіційною версією на сайті міськради. Мовляв, він розуміє, що його слова можуть бути перекручені. Щоправда, у грудні минулого року чиновника зовсім не бентежило, що його неправильно зрозуміють навіть на столичному рівні, коли на міжвідомчій групі з аналізу стану дотримання законодавства по свободі слова він запевняв, що в Харкові всі ЗМІ працюють вільно, а АТН просто не потурбувалося про оформлення санітарного паспорту. Це повністю не відповідало дійсності, але на засідання не були запрошені представники телекомпанії, щоб заперечити слова чиновника. Але щодо цього наклепу, як і щодо наклепів у програмі «Експертиза», у міськраді чомусь не пишуть публічних заяв. Посмотрите телевизор, центральные каналы, харьковские, местные. Господи, у меня такое впечатление создается, что ложь стала... Это государственная политика. Вот государственная политика, внутренняя политика, это ложь. Вот она в основе лежит. Очень много неправды, и поэтому в чем-то нас обвиняют, ради бога. Посмотрите пару раз «Экспертизу», посмотрите пару раз «Я за», «Седьмой канал» посмотрите и... Все поймете. До речі, саме експертиза, яка виказує непроховано про власну позицію не чиновниками, а судом, визнана як продукт, що демонструє неправдиву інформацію. Господарчий суд Харківської області задовільнив позов АТН про захист честі та гідності. А ось чиновники, навпаки, доводити у суді свою правоту не наважуються. І причина, впевнені журналісти, навіть не в тому, що побоюються програти, що цілком можливо. Самі публічні прочуханки і є для них метою та засобом задоволення. Так просто простіше. Простіше чиновнику, не докопуючись до правди, через суд, знову ж таки, да, тому що суд може якісь знайти вершини, там, і, знову ж інформаційні, да, знайти про те, що потім може вспливти на поверхню, і про це все дізнаються. Тому мені здається, що так спокійніше для чиновника, так легше вести інформаційну війну, а не докопуватися до суті. И это, в принципе, наигирше. По-моему, вообще это вот такой себе моветон, говорить на публичных каких-то мероприятиях, переходить на личности на журналистов и критиковать репортеров, там, журналистов за то, что они показывают что-то так или иначе. Потому что, например, в Харькове все прекрасно знают владельцев каналов, и, к сожалению, как правило, это бизнесмены, которые между собой прекрасно решают свои деловые вопросы, когда им это нужно. И они прекрасно с собой делят свои прибыли, но на виду, на публике они вот не сходят ходят или себя унижают до того, чтобы простым репортерам, которые работают за небольшую зарплату, высказывать в глаза то, что они якобы снимают не то, что, на их взгляд, должны снимать. Это просто как бы по-человечески, мне кажется, некрасиво. Але харківські чиновники констатують репортеру у своєму бажанні повчати та відстоювати свою віртуальну реальність вже давно настільки перейшли кордони хамства, що говорити їм про стандарти навіть не варто. Марина Ніколаєва, Дмитро Семенов, агентство телевидения новости.
Стихія розбушувалася. В Івано-Франківській області блискавка спалила два будинки і ледь не вбила відразу трьох людей. Вогонь знищив 120 квадратних метрів покрівлі на новобудові в селі Поляниця. В результаті з отруєнням від диму шпиталізовані троє мешканців. На Одещині людей зносить потоками води. Місто Рані, районний центр на півдні Одеської області, опинився в зоні стихійного лиха. Як повідомили місцеві жителі, над містом пройшло кілька гроз з великим градом. Градини завбільшки горошину засипали місто. Крім того, потужний водний потік залив район порту. В результаті постраждала місцева мешканка, яка намагалася перейти міст над річкою. За словами очевидців, жінку збило з ніг потоком води і віднесло течією. Постраждалу вдалося врятувати. Виникли також перебої з електропостачанням. Без води в оселях залишалось понад 12 тисяч мешканців. У Криму поки краще відмовитися від походів і запливів в море. До кінця тижня на півострові оголошено штурмове попередження, повідомили в МНС. На вихідних очікуються сильні зливи, грози і град. Проте вже з понеділка синоптики обіцяють потепління і поліпшення погодних умов. У п'ятницю на півострові буде 18-21 градус тепла, слабкий дощ. У Харкові на завтра синоптики прогнозують дощі на весь день. Суттєво похолодніше. Денна температура триматиметься у межах 10-15 градусів вище нуля. Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.